7 червня – третє віднайдення чесної голови святого пророка Претечі і хрестителя Господнього Йоанна. Відомості про трикратне віднайдення чесної голови святого Йоанна сягають дуже давніх часів, тому різні оповідання і передання часто відрізняються одне від одного. Подаємо їх за джерелами, які найбільше заслуговують на довіру, опускаючи всякі здогадки або пізніші додатки. Після осікновення голови святого Йоанна Хрестителя Соломеї віддала її Іродіаді, а та ще ненасичена помстою і кров'ю знущалася з голови Претечі, голками прокулюючи язик, який сміливо вистояв проти її грішного життя. Потім вона закопала голову святого Йоанна в палаті, а тіло воліла десь поховати. Та учні святого Йоанна забрали його тіло і поховали Самарії у місті Севастії. Побожна невіста на ім'я Йоанна, жінка Хузи, одна з тих жінок, які згідно зі святим Євангелієм, перші прийняла науку Христа і бачила його чуда. Знайшла у тій палаті голову Хрестителя, чоловік її був слугою Ірода, тож вона мала доступ до палат. Йоанна поклала голову у водонос, винесла з палацу і закопала на Єлоанській горі, на полі, що лежало Іроду. Належало. Минуло багато літ, Христова віра хоч і була переслідувана, однак поширилася на весь світ. Поблизу Елеонської гори оселився один пустиножитель. Він, копаючи землю, знайшов голову Претечі і з Божої об'явлень дізнався, який скарб тримає у своїх руках. А що поганство тоді лютувало Єрусалими, то він нікому не розповідав про це, лише гаряче молився у своїй келії перед головою святого Йоанна, а перед смертю закопав її назад у землю. Прийшов час, коли Христова віра вийшла з катакомб. Імператор Костянтин Великий став вірним слугою Христа Спасителя, і хрест засяє над Вселенною. Чесне дерево, якого знайшли в Єрусалимі, у тому часі два монахи знайшли голову святого Йоанна, і було це перше її віднайдення. Від тих монахів голова перейшла в руки одного бога-гончаря з міста Емеси. Він чесно зберігав її у своєму домі. І Бог поблагословив його так, що він став заможним чоловіком. Перед смертю він передав голову Претечі, запечатану у скринці, своїй сестрі і наказав зберігати її як найбільший скарб, але скриньки не відчиняти. І так з руки в рук, з покоління в покоління переходила голова святого Йоанна, аж потрапила до друг монаха Євстахія, що жив у печері поблизу Емеси. Він був ар'янином, однак давав із себе дуже побожно. Вже тоді у тій печері діялось багато чуд, але її приписували монахові, бо ніхто не знав, яку знамениту релікію він приховує. Але коли Євстахій став відкрито намовляти людей до єресі, то єпископ Ємеси попросив начальника міста, щоб той вигнав єретика. Тоді Євстахій закопав голову Претечі в землю, бо не міг її забрати з собою, але вирішив колись потай повернутися за нею. Коли він пішов, у тій печері поселилися інші монахи, і єретик не міг викопати свого наміру. З часом на тому місці постала лавра, що раз більше монахів стало сюди приходити. У 453 році Господь Бог об'явив ще одній печер монастирській лаври, в землі схована чесна голова святого Йоанна Претечі. Ігуменом і архимандритом монастиря був тоді Маркел. Муж побожний і праведний. Одного разу у вісні він побачив, як до монастирської загороди вливається ріка, а за нею йшло багато вірних, співаючи, явився тут святий Йоанн Хреститель. І справді, посеред церкви явився святий Претеча і поблагословив вірних. Так снилося ігуменові. За кілька днів він удруге побачив видіння. Йому явився святий Йоанн у білій одежі. Він вийшов до монастиря, а попереду нього вогнений стовп. Маркіл нікому не говорив про свої сни, а за кілька днів прийшов до нього один монах і розповів, що біля печери, десь коли жили перші за кілька днів до монастиря, біля самого входу до неї він бачив дивний вогонь. По якомусь часі Маркела збудив дивний голос, який виразно сказав: «Бог дарує вам мене, та йди за зорею». І вона
приведе тебе туди, де я є». І в ту ж хвилю в його келії засвітилася зоря. Маркел із трепотом у серці встав і пішов, зоря палала перед ним, вказуючи дорогу. І так йшов він до печери. І тут серці встав, зоря зупинилася. Маркел упав на коліна і став молитися. Він зрозумів, що тут схований якийсь святий скарб. Та не знав, який. Наступного ранку він повернувся до печери і почав копати землю. Недовзі він натрапив на мармурову плиту, під якою лежала посудина. У ній зберігалася чесна голова святого Йоанна Хрестителя. Вона була як жива з волоссям. Печера наповнив дуже приємний аромат. Маркел запалав лампадку, запалив, обклав чесну голову і тоді зрозумів свій сон. В ньому йшлося про голову святого притечі. Про святу знахідку повідомила єпископ Емеси Уранія. І він за великого здвигу народу переніс голову Хрестителя до церкви Одесі. Ця подія відбулася 24 лютого. Близько 760 році Емесі на честь святого Йоанна Хрестителя була побудована величава церква. В ній поклали голову святого, а згодом її перенесли до міста Кумани, Понті. Та в часи іконоборства вірні боялися, щоб єретики не зневажили голову святого. Тому потай закопали її у срібний посуд в землю. Минув час і про те місце всі забули. Щойно за правління Михаїла і Теодори, близько 850 році, Бог об'явив святого Ігнатію, де заховано голову Хрестителя. Усе минало, усе місто зворухобилося. Послали найпобожніших священиків, що відкопали в Команах голову святого, і справді її знайшли там, де вказав святий Ігнатій. Коли її урочисто внесли до Царгорода, на зустріч вищий імператор зі своїм двором, а біля воріт міста разом з усім клиром чекав святий патріарх. Величезний натовп народу поклонився голові притечі. Вдарили дзвони, почулася хвалебна пісня. Хресним ходом голову святого винесли до міста і поклали в церкві біля царської палати. Було це 25 травня. І тому в цей день Христова церква святкує пам'ять третього віднайдення чесної голови святого Йоанна Хрестителя. Як ми вже згадували, мощі святого Йоанна Хрестителя, звісно, без голови було поховано в Севастії. Коли святий євангеліст Лука у своїй апостольській подорожі до міста Антіохії Сирійської проходив через Севастію, він пішов на поклін мощам святого Йоанна Хрестителя. Тоді всі побачили, що святі мощі цілком на тліні. Святий Лука хотів узяти мощі зі собою, але вірні Севастії спротивились цьому, тож євангеліст узяв лише праву руку, якою святий Йоанн Хреститель хрестив Ісуса і приніс її до Антіохії, святого свого рідного міста. Ця свята реліквія була тут у великому почитанні, або в прославі численними чудами. Часи Юліана Відступника, коли погане стало мучити християн і руйнувати церкви, вірні боялися, щоб рука святого Йоанна не була зневажена і заховали її в кам'яному стовпі. А після смерті окаяного Юліана руку святого урочисто було перенесено до церкви святого Петра. І Бог знову прославив і численними чудами, та згодом Антіохію захопили агаряни. Вони навідріз відмовилися дати дозвіл на те, щоб руку Хрестителя перенести до Царгорода. Однак завдяки одному диякону на ім'я Йов руку святого вдалося перенести до Царгорода. На саме навечірнє богоявління з того часу в Царгороді дуже урочисто святкує собор святого Йоанна Хрестителя. Решта мощей залишилися в Севастії, поблизу зберігалися також мощі святого пророка Єлисея. За Юліана Відступника погане зруйнували гріб святого Йоанна. Його мощі виконали і мали намір її спалити. Однак деякі єрусалимські монахи навмисно змішалися і здивачили натовпом і з Божою допомогою сховали мощі Хрестителя і перенесли до монастиря Свідка. Сховав їх, замурувавши до спокійних для церкви часів у стіні храму. На Русі віддавна багато церков було присвячено святому Йоанну Хрестителю. Варто згадати тут про владичний собор у старовинному руському місті Перемишлі. 24 червня, коли святкуємо Різдво святого Йоанна Хрестителя, народ сходиться сюди із найдальших околиць, молиться до Господа, щоб заступництвом святого Йоанна Хрестителя
дав нам ласку покаятися з наших гріхів, і щоб пославлівши долю руському народові, який навіки вічні воздає честь своєму Творцеві і величає пам'ять святого Претечі і Хрестителя Йоанна. Величаємо тебе, Хрестителю, Спасю Йоанне, і спогадом твоєї святої голови осікновення.